Друзі, доброго раночку в ефірі, як і завжди, для вас о 7:00 розпочинає роботу вся наша команда інформаційно-розважальної програми «Ранок Одеса». І ось сьогодні в студії допомагатимуть вам прокидатися мій колега Олег Кореєв. Допомагатиме мені. Допомагати вам прокидатися. Та, друзі, Тетяна Сільвестровна, ну що, зранку, поки ви на низькому старті вже на роботу, про погоду. Від плюс 4 до плюс 14. Сьогодні обіцяють нам синоптики, хмарно з проясненнями, але зранку сонечко. Ти так бачив, що сонечко бачив, хмар поки що не бачив. Тож на цей день поширюється традиція не дивитися на падаючі зірки. Тож, якщо ви вночі будете гуляти своєю другою половинкою, чи просто з батьками, не дивіться на падаючі зірки. Отож, у давнину помічали, що якщо в цей день сніг тане, то довго не розтане. Саме 5 березня, друзі, розпочинається раннє руйнування стійкого снігу. Тож, цей день вдалий посів. Вдало можна посіяти помідори, перці та баклажани. Отже, ти будеш сьогодні це робити. Якщо куплю насіння, може десь посажу. Ось так. А за зірками не буду. Все. На власному прикладі Олег доводить. Але дочекатися, друзі, детальнішого прогнозу погоди від наших колег менше, ніж за півгодини. Так. Що на нас чекає сьогодні, окрім того, що Олег буде сіяти баклажани? Сьогодні разом з художницею Марією Мітрофановою та координаторкою проєкту «Добробутік» Анною Підопригорою побачимо та поговоримо про благодійну фотосесію для зібрання коштів на закупівлю медичного обладнання для дитячих лікарень Одеси. А ще ви, друзі, поговоримо про традицію масляної. Як та коли пекти паляниці чи млинці? Млинці. Млинці та кого запрошувати в гості? Ближче до 9:00 у нашій студії з'явиться персональний гід та мандрівниця Ольга Балабанова, яка розкаже, куди краще поїхати на березневі свята. Якщо ви ще не вирішили, не пропустіть інтерв'ю з нашою гостею. Тож, друзі, прокидайтеся суспільним і будемо розпочинати найкращою українською музикою. Let me kiss you, let me
трішки прокинулися, тепер традиційно будемо займатися руханкою, але перед тим, так, звісно ж, ми будемо розвіювати міфи, які пов'язані з спортзалом, фізичними навантаженнями і зарядкою загалом. Тож, перший міф, який ми будемо розвіювати, те, що після спортзалу обов'язково потрібно пити протеїн. Чи це так? Наш організм під час вправ втрачає глікогени, які зберігають м'язи і зберігаються в м'язах і в печінці, а вони складаються не з білків, а з вуглеводів. Тож, ось, як бачимо, це міф. Міф. Дякую, колега. Прошу. Так, Тетяна. Буду продовжувати я наразі. Заняття потрібно починати з розтяжок. Як показали недавні дослідження, розтяжки перед початком вправ не допомагають згодом уникнути травм. Розігрівайте звичайним способом, коротка пробіжка або стрибки. Отже, ось також так, це міф. Наступний, друзі, міф – те, що з віком неминуче набираєш вагу. Тож, це так. Після 40 процеси метаболізму в організмі сповільнюються, але ніяк неминуче в додатку ваги немає. Тобто не можна набрати вагу після 40, так. Потрібно тільки трохи ретельно продумувати режим харчування і не забувати, друзі, про фізичне навантаження. Тобто, Таня, через 20 років, коли тобі буде 40, ти можеш не хвилюватися про фізичні навантаження. Дякую, як приємно. І про те, що ти поправишся. Боже, одні компліменти і про вік. Що через 20 мені буде 40. Ну, так, чи помолодшала я. Помолодшала. І про власне комплексі. Боже, дякую. Ой, Олеже, зранку ти підняв мені настрій, сподіваюся, тож, нашим глядачам. Сподіваюся, нашим глядачам зараз підніме настрій. І, скажімо так, фізичне бажання до вправ наша колега Катерина Друзяк, фітнес-тренер та реабілітолог. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих, руки догори, донизу. Подих і донизу спускаємось. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Подих. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Початку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. Один. Два. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. 3, 4, 5. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець, на стол. 9, 10, ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1, 2,
Три. Чотири. П'ять. Добре? Змінюємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще раз повторюємо направо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Змінюємо напрямок. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. Один. Десять. Одному напрямку, десять в другому. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Змінюємо напрямок. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих. Марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємося. Тягнемося. Відпускаємо долоні. Розгортаємося догори. Витягуємося. Подих. Донизу. Знову подих. Донизу. Переходимо до ніг. Робимо оберти стопами. 10 в одному напрямку. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, робимо глибокі подихи. Один, два, тягнемося догори. Три. Руки залишаємо зверху. По діагоналі тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня. А тепер, друзі, давайте пригадаємо, подивимось, побачимо, послухаємо, чим запам'яталася минула доба користувачам соцмереж. Отже, як в Європі вже у нас, одеські водії, не змовляючись, пропускають швидку. Раніше таким відео в основному хвалилося в ЄС, наприклад, вже, зокрема, в Німеччині, але недавно схожий випадок стався по дорозі на селище Котовського. Навіть трамвай, так? Скорість зійшов. Не дай Боже. Лікар Центру екстреної медичної допомоги Леся Тверда, ось ми бачимо, опублікувала відео з кабіни автомобіля швидкої допомоги, яке відразу стало популярним і набрало понад 150 тисяч переглядів. Ось такою начебто ялинкою роз'їжджаються машини, пропускаючи швидку. І це все на Котовського, правильно? На Котовського швидка, бач, ось так. Навіть. Ну, це тут пішохідний перехід, і фура, тож не буде все так просто. Вичек. Дуже приємно. Гарно, що водії дійсно свідомі тому, що комусь потрібна допомога. Так.
Далі неприємна новина. Джавандали зруйнували нову одеську пам'ятку, поламали декоративний зубчастий паркан нового одеського пам'ятника в парку Шевченка. Це історична копія дворка Генуезького замку. Рік тому міська влада створила на краю схилу колоритний оглядовий майданчик для туристів, якого відразу вже завоювали популярність. Нещодавно невідомі вандали зламали декоративний паркан, розкидавши навколо цеглини, невідомо хто це був. Так, повідомляє про це керівник історико-культурного клубу «Порохова вежа» Артем Погосенко. Ось так. Ось таке було, і ось там трохи вже його повалили. Ось так. Продовжуємо такими ж не дуже приємними, але тим не менше якось будемо підвищувати свідомість, як рівнятися на водіїв. В Одесі невідомі також псують пам'ятник апельсину. Блогер Іван Бошко звернув увагу на це та поділився інформацією на своїй сторінці у Фейсбуці. Одеса, бульвар Жванецького, пам'ятник апельсину. Ось ми бачимо, хтось псує пам'ятник навмисне. Зламані частково шматки плитки, написи на пам'ятнику, відсутні дві лампи освітлення. Щоправда, незрозуміло, працює інша лампа чи ні. У нас пам'ятник апельсину, ось такий символ. Я там був, я знаю історію, все. Ось. Так. Отож, друзі, тепер приємна новина, як все ж таки наша держава вирішила охороняти наші природні такі, скажімо так, ресурси. Територія Куяльницького лиману Одеської області отримала статус курортного державного значення. Про це повідомила прес-служба адміністрації президента. Закон, який підписав президент, проголошує, скажімо так, природні території Куяльницького лиману Одеської області курортним державним значенням та відзначає конкретні межі округу і зони санітарно-гігієнічної охорони курорту Куяльника. Що ж все ж таки змінилося? Так. В Одеській обласній державній адміністрації впевнені, що новий статус піде на користь лиману. Чому? Цитую. Це раніше не просто формальність, а старт розвитку унікальної курортної перлини. Ми просто зобов'язані скористатися наявним можливостями Куяльника, каже голова обласної державної адміністрації. Угу. Ось так. Екологи також підписуються, що припускають, що відділення чітких санітарних зон поможе не тільки бізнесу, а й природному регіону. Нагадаємо, що Куяльницький лиман має великий потенціал, якщо відбудувати відповідні інфраструктури. Що варто знати про Куяльник? Все ж таки, курорт Куяльник – це один з найстаріших грязьових курортів країни, розташований з 13 кілометрах від центру Одеси, біля підніжжя Живахової гори. Живахової. Що це за гора? Така гора у нас є, Живахова гора, така десь вона трохи таємнича. Я не знав таку. Да, є Живахова гора. Живахова гора на правому березі Куяльницького лиману. Так, на правому березі. На думку деяких дослідників, назва курорту пов'язана з скороченою концентрацією, скажімо так, солі, концентрацію у воді лиману. Чи не випадково в літературі, навіть народі називають, одеські лимани називають солоні озера. Солоні озера. Гарно. Солон озера. І ще, звісно, Куяльник, як колега казав, дуже лікувальними грязюками знаменитий. Поїдеш влітку? Я був. Мазався? Ні, не мазався, мені вистачило води. Знаєш, ми не були на цьому самому санаторії, а з іншої сторони. Так. Ми там просто відпочивали біля Лозанки. Як на Мертвому морі був? Так. Я лягаю, такий релакс. Але потім ми забули воду, аби злити, розумієш? Ось. Це з себе. І нам 10 хвилин треба йти пішки, я себе почуваю як таранька, знаєш? От ти йдеш, сонце пече, а на тобі сіль. Я думаю, все, або зараз ще мухи понасідають, або вони хтось з'їсть. Можна ще було триматися мотузочку один за одного, і були б дійсно як таранька на привозі. Лайфхак на майбутнє. Одесит Руслан Верин без паспорта продовжив подорож Південною Америкою за задуманим планом об'їхати Центральну Америку, власне. Зараз він знаходиться в Колумбії, практично на екваторі Південної півкулі, на екваторі своєї мандрівки. На своїй сторінці у Фейсбуці Руслан пише, що отримав тимчасове посвідчення і може їхати далі. Однак через те, що у нього вкрали два паспорти, йому довелося трохи змінити маршрут. Тепер він не може їхати Венесуелою, так як для цієї країни потрібна віза. Я давно не був такий радій новій країні. По-перше, потрапити в Колумбію з моїм тимчасовим посвідченням –
Це те ще завдання ділиться Верен. А по-друге, дуже вже хотілося вирватися з Панами, де, власне, цей прикрий випадок і стався. З Панами в Колумбію немає доріг, потрапити можна або морем, але ціна така, що бентежить, власне, мандрівника, або повітрям. Ось літак він і вибрав. І що він каже про Колумбію? Йому подобається приїжджати невеликі селища в Колумбію, у них якась така своя атмосфера, а ще Колумбія, пише, смачна. Не така екзотична, як Мексика, але їжа має певний смак, і обід йому коштував $3. На ці гроші лежить. Три долари. Він натрипав суп, рис з м'ясом, салат та напій. І все це в кафе з різнокольоровими віконцями. Ще й отака краса. Відзначимо, що в січні Руслан Верена пограбували, побили, забрали сумку з паспортами та телефоном і грошима. Велосипед вдалося врятувати, відомий одеський мандрівник, веломандрівник. Руслан Верен подорожує на велосипеді Центральною Америкою, шлях, по якому веломандрівник їде цього разу. Це Беліз, Гватемала, Сальвадор, Гондурас, Нікарагуа, Коста-Ріка, ось зараз він Колумбія, Бразилія, Гаяна, Сурінам і французька Гвіана. Це все близько 11 тисяч кілометрів він планує подолати. Мені так шкода телефону. Уявляєш, ти їздиш країнами, містами, робиш селфі, фотографії різні, і тут тебе викрадають телефон. Мені не так телефону шкодить, як у цих фотографій. Паспорт не шкода. Та паспорт можна відновити, а фотографії вже ні. Ну, поїде все. Ще на один круг. Мене такий от менталітет, що мені краще нехай вкрадуть щось інше, тільки не фотографії з телефону, розумієш? Ну там все, там Інстаграм, селфі, ну, все. Страшне зранку. В Одесь, будемо продовжувати неприємними так само новинами, адже в Одеському дитячому таборі зрубали 122 дерева. Невідомий з бензопилами знищили практично всі дерева на території непрацюючого дитячого табору «Антарктида» за адресою вулиця Дача Ковалевського, 91. Я не злукавив, слава Богу, прізвище. Одеські екоактивісти громадської організації «Зелений лист» підрахували, що знищені дерева всього зрубали 122 дерева, це 35-40 літніх лип, сосни, блакитні ялиці, акації, дуби і ясени. Блакитні ялиці? Блакитні ялиці, які занесені до Червоної книги України, наскільки я пам'ятаю, можливо, щось змінилося в нашій країні. Сам табір існував довгий час після закриття відомої акціонерної рибопромислової компанії «Антарктида». В якийсь момент будівля пропадала, давалась приватним особам, які були зацікавлені виключно в знищенні дитячого закладу і забудови нового житлової нерухомості. Землю під будівництво формально належить місту, але, мабуть, це питання з депутатами і місцевою владою вже є вирішене, оскільки почалося лісоповал. Пишуть активісти. Про це пишуть активісти. Так. Продовжуємо. Ти казав про занесення у Червону книгу. А правильно ж? Все вірно. Голубі ялиці, так? Блакитні ялиці. У Тілігульському ландшафтному парку друзі зловили браконьєрів з відрами червонокнижних квітів. Ось вони. Охоронці регіонального ландшафтного парку Тілігульський затримали трьох браконьєрів, які на території Лиману в Одеській області викопували з цибулинами квіти, що занесені до Червоної книги України. Правопорушників спіймали під час збору рідкісних рослин пролісків Ельвеза і анкарських безчасників. Ось такі це вони. Це різновид пролісків. Mm-hmm. Зловмисникам загрожує штраф у розмірі від 153 до 408 гривень з конфіскацією знарядь вчинення правопорушення зібраних рослин. Всього 400 гривень за те, що знищують. Я б їх заставив все назад, кожну цибулинку посадити, ще підлити окремо, розумієш, пепеточкою. І ходити, і спостерігати. І ходити, як ростуть. Розумієш? Добре, ще, друзі, така коротенька новина. Різного роду активісти не можуть вказувати артистам, виступати їм в Одесі чи ні. Про це нагадав Геннадій Труханов під час апаратної наради в мерії. Коментуючи недавні висловлювання деяких громадських активістів з приводу майбутнього приїзду Михайла Жванецького, міський голова доручив співробітникам Департаменту культури та туризму зробити все, щоб візит Михайла Жванецького в Одесі пройшов на гідному рівні. Ми нагадаємо, що Стерненко написав на своїй сторінці у Фейсбук, що якщо Михайло Жванецький публічно
не зречеться нагороди, про яку йому представили в Росії, то зустріч протестувальників в Україні буде сердитою. Так. Нагадаємо, що він отримав орден третього ступеню, здається. Третього за культурний внесок в Росії. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки не буде таких виступів публічних. Все прийде мирно. Мирно. Будемо продовжувати, друзі, наразі десь на хвилинка залишилася до реклами, так? І нагадаємо, що на нас сьогодні буде чекати соціальна фотосесія, так? Соціальна фотосесія, поговоримо про Масляну і ще багато цікавого. А ми будемо продовжувати реклами. Ага, поки ще ми чекаємо. Що немає реклами? Вже. Немає, немає реклами. Відмінили Знаєш, рекламу. Це коли ти хочеш подивитися фільм, починається реклама. А коли якби хочеш подивитися рекламу, вона починається фільм. Продовжується програма. Друзі, отже, хто чекає на рекламу, він дочекається. Ще в нас тут залишилося кілька цікавеньких новин соцмереж. Ми це все обов'язково вам розкажемо. Я і навіть покажемо відео про те, як собака співає під Вітні Х'юстон. Під свого власника, ну, це просто унікальні відео, в нього там вже біля 32 тисяч підписників в Інстаграмі. Оце собака такий. Собаки, блог. Тож перериваємось на коротку рекламну паузу, а згодом повернемось до нас у студію. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Так, ми повернулися до студії. Нагадуємо, що ви дивитесь інформаційно-розважальну програму «Ранок». А далі ми зараз подивимось, що там роблять наші новини. Катерино, доброго ранку. Доброго ранку, Олеже. Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку. Ось ми анонсували про собаку, у кого 13 тисяч фоловерів, скажімо так. Чи користуєшся ти соціальними мережами і Інстаграмом, зокрема? Ні, я взагалі не користуюся соціальними мережами, дуже цьому рада, тому що мені це не потрібно. Якщо мені стане це потрібно, я буду дуже прикро себе почувати. Ось, ми обов'язково для соцмереж сфотографуємося з Катериною, і ти, Олеже, зробиш пост в Інстаграмі, що є людина, яка не користується і щасливо живе без цього. Це так. Дійсно унікальне життя. І лягає спати, як і годиться там о 10-й, ні в 4-й ранку, коли все передивиться. Як ти думаєш, Катерино, скільки ти часу економиш, коли не користуєшся соціальними мережами? Ну, я не думаю про час, я думаю про енергетику людей, які мені зовсім не потрібні, і життя яких мені не цікаво, і ділитися своїм інтимним життям, приватним життям просто не хочеться. І все. Ось так. Клас. Дякуємо за таку відверту від тебе відповідь і чекаємо на новини. Дякую вам, гарного і вам ранку. Переходимо до випуску новин. Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Я Одеса. Новини». Про найголовніші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні о 8-й учні 113-ї школи влаштують захід на підтримку полонених у Російській Федерації моряків. У рамках акції заплановано внесення прапору військово-морського флоту. Учні школи 5-х та 6-х класів сформують фігури корабля та серця. А також у коридорі школи розмістять інсталяцію,
яку присвятять полоненим морякам. На заході будуть присутні наші кореспонденти. Нагадуємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксири «Яника» російські силовики атакували 25 листопада поблизу Керченської протоки. 24 члени екіпажів опинилися у полоні, і їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Самі бранці звинувачення відкидають. Себе називають військовополоненими. Українців утримують у СІЗО Лефортово. Спортсмени збірної Одеської області, дівчата і хлопчики 2005-2007 років народження завоювали 7 медалей на юнацькому чемпіонаті України з плавання, який відбувся у Львові. У заключний день одесити двічі піднімалися на п'єдестал. 6 медалей в активі динамівця Олексія Граберова. Він став переможцем на дистанції 200 метрів комплексом і покращив свій попередній результат майже на 4 секунди. Перевагу одесита над срібним призером Маратом Усовим з Києва, який напередодні переміг на вдвічі довшій дистанції, була беззаперечною 2,21 секунди. Свою останню медаль на чемпіонаті України одесити завоювали у заключному виді програми естафеті 4 на 100 метрів вільним стилем. Не без участі Олексія Граборова, для якого це була 6-та медаль на цих змаганнях. У бронзовій естафетній команді компанію йому склали Нікіта Шеремет, Максим Гальперін та Тимофій Болдирев. Одесити лідирували після кожного з перших 3 етапів естафети, але втримати лідерство на останньому етапі не зуміли. Усі ці спортсмени представляють дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву «Динамо». У Одесі вперше пройде жіночий автораллі. Про це повідомив голова обласної автомобільної федерації України та один з організаторів гонок Віктор Шаповалов. Проведення автораллі заплановано на 8 березня. Змагання проходитимуть центральними вулицями міста. Згідно правил, участь у них можуть брати лише жіночі екіпажі, пілот та штурман. Старт автораллі, як і його фініш, заплановано біля пам'ятника Дюку на Приморському бульварі. Одне з правил даних соревновань – це не нарушать правила дорожного движения. То есть у них будет средняя скорость задана, по которой они будут ее соблюдать, ехать, и это будет приблизительно 20 км в час, к примеру. То есть это с учетом трафика, который они будут использовать в этот день, ездив по городу, это с учетом светофоров, с учетом ограничительных знаков, которые стоят на территории города. І за повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у вівторок, 5 березня, по Одесі та області очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від плюс 5 до плюс 13 градусів. Вітер південно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 4 за Цельсієм. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Приємного вам ранку та позитивного дня. Друзі, а ми будемо продовжувати. Олег вже там Я дивився в соціальних мережах. Що і що й не знайшов. Буду відправляти тебе до Катерини, щоб навчила вона тебе жити без Інстаграму та Фейсбуку. Друзі, у нас ще залишилося кілька новин. Отже, про суботник, який відбувся на вихідних, суботник у літньому театрі, щоб привести його територію до ладу і підтвердити статус літнього міського саду. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав активіст-волонтер Юрій Дьяченко. А вже у понеділок в Одеській мерії чиновники лютували і пригрозили активістам поліцію. Власне, що ж там сталося? Вже потепліло і багато людей прийшло, роботи кожному вистачають, всі діляться враженнями, власне, активісти, які були на суботнику. Ми плануємо прибрати, спорудити сцену і палісадник. І, власне, цей проєкт запропонували волонтери, і вони чекають на відповідні документи. Там йде розмова про те, який все-таки проєкт буде прийнятий. Так як засобів на вивезення сміття волонтерів не виявилося, не знайшлося, то вони вирішили, що це завдання вони передадуть міським службам, тобто зібрати сміття, і залишили все це перед входом до літнього театру.
Ну і що кажуть на це чиновники? Власне, ось Олесь Янчук, голова міської комісії з розробки проєктів літнього театру. Група осіб, які називають себе волонтерами літнього театру, скликала людей на суботник. Ми зараз залишаємо за дужками, як можна проводити суботники на орендованій території без угодження з власниками, але це вже інше питання. Головне, що їх діяльність мала ознаки злочину, вважають в мерії. Ряд осіб, озброєних ломами і молотами, цілеспрямовано знищували залишки сцени і конструкції літнього театру і тих елементів, на які не тільки не мають права власності, але й вони є важливими елементами, які збирають відновити. Це не суботник, це злочин, вважають наші чиновники. Ось таке полярність думок з приводу того, що відбувалося у літньому театрі. Я погоджуюся, адже дійсно можуть бути якісь старі будівлі, а просто ломом думають, що прибирають і насправді шкодять, знаєш. Це таке підпитання, коли знайдеться власник літнього театру. Є такий український гарний вираз, застав дурака Богом на ціни голову розібі, знаєш. Не будемо казати, про яку сторону підтримує, який бік підтримує Олег. Я не підтримую жодного боку. Ось так. Так, користувачі мережів також висміють суперкондиціонери Укрзалізниці під час літніх пасажирських перевезень для поліпшення якості послуг, що надаються ПАТ Укрзалізниці. Ось, ти можеш поглянути на це. Я поки вивчу конструкцію. Така от, збираються вони в таку систему вагонів кондиціонування. Ну, це мережі. Було, а мабуть, зараз хочуть відновити, так? Пише користувач Ігор Майданник, виклав фото, передбачив фото, яке, мабуть, в майбутньому буде в тих Укрзалізницях. Вибачте за тавтологію. Також про це повідомлено на сайті Today. Черговий поїзд Укрзалізниця продемонстрував свою красу, суперечливість сервісу, які можуть засмутити будь-якого, хто змушує зіткнутися з ним під час поїздки. В літні перевезення 2019 року. Ну, таки досить цікава така, нанотехнологія, скажімо так, подача нанотехнологія. Для підвищення сервісу та зменшення скарг від пасажирів контролю за температурним режимом кожному провіднику видається рекомплект, в яких входить мішок з пластиковими пляшками. Сміються в мережах. Ну, власне, я так зрозуміла, що це був викладене фото колись влітку, і коли пішла розмова про те, що будуть кондиціонери обладнувати, користувачі вже знали, як вони будуть виглядати кондиціонери, але дуже креативно, погодься. Олеже, візьми собі на замітку, якщо... Коли людям душно, вони починають креативити. І в нас ще декілька світових новин. В Китаї відома мережа кав'ярень звела з розуму любителів котів і змусила їх навіть конфліктувати через що? Через склянки. Власне, ось яка мережа. Бачимо склянку. Вирішили потішити китайців та випустити склянки, які мають вигляд котячих лап. Бачиш, там котяча лапка. І це спричинило справжнє божевілля серед любителів пухнастиків. Котяча серія склянок з'явилася в обмеженій кількості, limited edition, і коштує близько, ось така лапка, щоб всі зрозуміли, яка, і коштує близько $30, ось така чашка. Після того, як ці склянки з'явилися в магазинах, їх почали неймовірно швидко розкуповувати. А поблизу магазинів, це в Китаї, з'явилися черги. Деякі найбільш відчайдушні розбивали намети в надії встигнути купити склянку з лапкою котика. Це як айфони купляли, знаєш. Однак стати володарем незвичайної склянки все ж таки реально. Але для цього потрібно шукати перекупників, які пропонують товар за ціною близько $100. Замість 30, які вона коштує, $100, і в тебе така склянка. Знаєш, коли скоро це в Україні буде? От, я собі за теж таку куплю. Mm-hmm. Ні, за 30 гривень. Про що ж все ж таки це, що я анонсував? Собака. Собака самоєцької породи по кличці Гоуст, привид в перекладі, що означає, стала суперзіркою Інстаграму. У чарівного білого пухнастого пса вже майже 350 тисяч підписників. Гоуст, який народився в Норвегії в 2016 році, приваблює шанувальників своїм унікальним умінням співати. Вона підспівує різним виконавцям під Бьонсе та власного господаря. Ми зараз послухаємо, вона може ще дати трохи звуку, так? Там буде, коли вона співає під Вітні Х'юстон. Під Вітні Х'юстон. Зараз попросимо нашу режисерку, щоб вони додали оце її власний інстаграм. І можна звук у студію. Ану, чи почуємо? Ми не чуємо, що співає там пес.
наразі щось у нас ось, якась проблема. 168 999 переглядів. Якась проблема, не можемо ми почути. Ну, ви побачили логін, так що можете дому переглянути. А він, як в караоке, так? Він попадає за Вінні-Юст. Ну що ж, ось такі, друзі, огляд соцмереж у нас вийшов. Ми перериваємося на коротеньку музичну паузу і згодом повернемось до вас у цій студії вже разом з нашими гостями. Ну що ж, продовжуємо. Сьогодні поговоримо про фотосесію в магазині «Добрий бутік», там, де кожна дівчина екоактивіст зробила в собі фотосесію і підібрала лук з речей, коштів яких підуть на закупівлю медичного обладнання для дітей дитячих лікарень Одеси. Правильно? Правильно. Доброго ранку. Вже зразу правильно. Це Марія Митрофанова, художниця.
Правильно? Засновниця Lunaria Project. Доброго ранку. Та Анна Підопригора, координаторка проєкту. Речі, які допомагають. Ось так. Синхронно вдається. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, розкажіть нам для початку взагалі, чим займається Добрий Бутік. Добробутік, правильно? Добробутік, так. Добробутік существует уже более 5 лет. Мы уже будем в мае праздновать шестилетие. Так. Добробутік занимается тем, что дает возможность вещам, которые вам уже, возможно, не так нравится, вы хотите поменять гардероб, вы можете их к нам принести, и они обретут вторую жизнь и найдут хозяйку себе или хозяина. Угу. Вся прибыль, которая идет на закупку медоборудования, уже за 5 лет было закуплено более чем на 1 400 000. И поэтому вот сам Добробутик основан на том, что давать вещам вторую жизнь и помогать тем самым медицинским оборудованием, закупкой для одесских больниц. Но в этом году мы расширились, так. И теперь, вы знаете, есть зеленые контейнеры, куда вы можете принести вещи, потому что, на самом деле, Добрый Бутик находится в центре города, и не каждому сюда удобно донести два своих платья или две футболки, да. И теперь у нас уже более 38 контейнеров по Одессе. Угу. В месяц где-то 10 тонн вещей. Одесіти приносять контейнери. Ну, я так розумію, 10 тонн, мільйон, то і з задоволенням приносять. Це ціло, я не знаю, гіпер... Маркет чи що? Ні, давайте. 10 тонн одягу, я уявляю, то можна зашопитись. Ну, 10 тонн одягу, не всі із них йдуть в магазин, вони йдуть і на переработку. Вони йдуть більше 20 тонн, ми дали проєкту, наверняка ви знаєте, Добрий Самарянин, який відправляє їх в Одеську область, в інтернати. Да? Ми нашли у нас хороше партнерство, тому що вони точечно допомагають цими вещами людям, які знаходяться в області, яким це необхідно. І один, десь 5% попадает в Добрый Бутик, и мы хотели больше о нем рассказать. Здесь 105% тільки? Ну, все-таки відбірний ну, одяг. Ну, смотрите, тобто... ви ж видели, які фотографії, да. Прекрасні луки, да? І не всегда можна зрозуміти, що вони, ці вещи вже були повторно одеті, да? І ми хочемо об этом рассказать больше, тому що, на самом деле, таких екоактивистов мы нашли много, которые готовы присоединяться. Ось зараз ми да? можемо бачити, так. Катерина Гречко, которая занимается, да. Вот, вы могли бы подумать, что это все уже вторичное использование? Ні, чесно, ні. Воно все так випросовано, так все випрано. А чому лише частенько? Жінки, хлопці, чоловіки не взяли участь у такій акції? Ми хотіли, но мы посвятили больше к 8 марта этот процесс, но. Вообще есть такая вопрос. На День захисника вітчизни в жовтні. Ви готуєте, так. А жовтні? Жовтні, 14-го. Почему-то мужской одежды, наверное, процентов 10 сдается. Ага, от всего остального, наверное... Так жіночі 5, ні? Не, от жіночі 90. А, жіночі 90. Если в общем ага. говорить о том, что девушки Класс. Достаточно легко расстаются с вещами, которые... Я просто знаю, как я с речами расстаюсь, разумеешь? Ты легко расстаешься? Нет. Мне кажется, очень здесь какая-то своя философия, угу. что отдать последнюю рубашку... Олеже, це енергетика, тобі розумієш? Тобі можна поспілкуватися з дівчатами, щоб вони тебе вмовили... На фотосесію. Да. А він дуже полюбляє фотосесії, речі принесеш, ось так. Після того, як переспасить. Ми зібрали таких дівчин, які, як, наприклад, Марія, вона дає бумаги вторую життя в книжках. Здравствуйте. Доброго ранку. Ми вже поговоримо про, з вами. Про одежу. Що ви до нас принесли, що будемо читати і як ви це робите? У мене екологічно-творчий проєкт по переробці бумаги. Я делаю из макулатуры, из ненужных бумажек, из списков, чеков, газет новые листы, новые книги, новые блокноты. Я уже подивився, він такий милий. Не даю им попасть на свалку и там сцепить весь мусор в неперерабатываемый комок, а свой мусор и тот, который мне приносит, я перерабатываю вот таким образом. Це ручна робота, правильно? Handmade. От начала до конца. От создания листов до написанного текста. Шиті контури, тканина, я бачу малюнки, тут все розписано. Кстати, ткань теж я часто беру из добрых. Перекат. Дівчата допомагають, бачите, да, книжки. Да.
ось тут бачу якісь частинки. Да, я часто оставляю крупный помол, чтобы когда берешь бумагу в руки, уже можно было считать, что она сделана из чего-то. Угу. І тобто на ній можна писати. Це, конечно, вона, абсолютно. Ну, звісно, не сценарій. Писати, там, рисувати. Роздруковувати можна на ній? От ми зараз работаем над этим. Один раз ми пробували і вийшло. И все последующие разы что-то пошло не так. И мы сейчас пытаемся это исправить, да. Але я бачу, що вже книжка є. Тобто, ну, це наче скрабукінг мені, чи можна так. Зацініть, будь ласка, що тут, допустимо, нашою, ну, скажімо так, да. російською, скажімо, а тут англійською. Тобто да, вона з двох сторін. На трьох язиках. Тут є русский, український і англійський. Російською, я ж кажу, так. Російською, українською і англійською. Добре. Ось, бачиш? І так само, ну, тут є своя романтика. І тут ще є іерогліфи, наче китайською трошки. Це книжка о добре. І вот эти все маленькі ілюстрації – це символи всіх народів світу, які символізують, що світле і добре. Я ще бачу тут, ось, чому я нюхав книжку, всі здивувалися одразу і так позміювалися, ніби. Так. От, тут є полістки чогось. Це хризантеми, от на цьому. Хризантеми, листочки, квіти. Листочки, да. Чи важко писати взагалі по такій, по такому паперу? Бо тут дуже такий дрібний. І тендітний він такий. Бачу, так. Все залежить від текстури, яку ви робите. Тобто можна зробити абсолютно гладкий лист, в залежності від того, на чому ви сушите бумагу. І по гладкому листу удобно писати всім. Але я можу писати і на рельєфних. Я бачу, що тут є рельєфні, так? Так, так. Як ви це, ось бачите, як ви це робите? Вам приносять, ось, наприклад, Олег передасть сценарій. Так. З удовольствием. Що Олег про це? Олег речі видасть, Олег сценарій видасть. Мені не шкода. На фотосесію піде. На майстер-клас теж ко мені можна прийти. Олеже, на майстер-клас там запрошую. Ні, насправді я збираю багато картону, знаєш. Я не знаю, для чого йому потім здавати, але думаю, що я краще книжку зроблю, блокнотик. Так. І буде занотовувати. А що буде занотовувати? Записник телефону книжки, наприклад. Оригінально. Оригінальна, власне, в тебе є це в телефоні, але тим не менш. Телефонна книжка, а телефон загублює, де контакти будуть. Добре, повернемось. Як ви це робите? Все ж таки, яка, ну, скільки паперу, який папір, як це все така там? Технологія. Технологія. Техніка називається літіо бумаги, в ній задіюється багато води, але ми теж працюємо, як це кількість знизити. І потрібно змельчити всю макулатуру до состояния каши з водою, растворити в большому тазу с водой и сеткой просеять. Все, что осталось на сетке, это уже лист бумаги. Его нужно переложить на ткань и оставить сохнуть. И сетку тогда можно использовать дальше. Угу. В принципе, все. Если делать самую простую бумагу без всяких пропиток, чтобы она не была эластичной, чтобы она была просто вот самая простая переработка бумаги. Угу. І креативно. Марія, повернемось трішки все ж таки до фотосесії, вибрала участь у ній. Чи є з чого вибрати, от як екоактивістка, чому вирішила долучитись до такої акції? Ой. І чи є з чого вибрати? Я взагалі обожаю цей проєкт, чесно. І все, що роблять ребята і Аня, це безподобно. Дійсно, це настоящий магазин з чистой, хорошей, качественной одежды, на которой нет никаких, ну, там, дырок и всяких браков. И можно, ну, я там нашла платье, которое я могу носить, вот как мой стиль одежды. Вообще оно еще и зеленое, так что мне вообще не зеленый колер, так? Да. Бачите, мы подготовилися. І вас також квіточки. Дякую, що прийшли під наш стиль. Ми не просили, але бачите, ви прийшли. Куди відправлять кошти цього разу? Мы уже через неделю будем отправлять кошты. Мы уже закупили оборудование, да, и через неделю вас позовем, расскажем. Могу сказать, что одно из оборудований, которое будет, это стерилизатор для хирургического детского отделения. Да. То есть это и будет не только, но мы сейчас просто в закупке, мы как все организуем. До этого мы закупили уже реанимационный такой стол для роддома 4-го в Одессе, это на сумму более там 160 тысяч, да, там позволяет деткам, которые рождаются там от килограмма, там 900 грамм, возможность там себя чувствовать комфортно при определенном свете, давлении, температуре, это очень важно, потому что выжимаемость таких детей не очень велика.
Що глядачам цікаво, мені також, скільки, допустимо, у вас коштує светер або сорочка? От? В середньому. В середньому, так, аби просто люди знали, орієнтувалися на які ціни. Я думаю, от 200 гривень можна підбирати якісь луки, і у нас навіть бувають розпродажі. Поэтому у нас, возможно... Уявляєш? Ще розпродажі. Чи є, наприклад, допомога? Ось хоче прийти людина, але вона не знає, як комбінувати, як вибрати. Хтось може порадити? Чи це на власний розум? Експерти по стилю. По стилю, так. У нас є Єлена, адміністратор, яка кожній дівчині предлагала свої услуги. Але в першу чергу нам було важливо, щоб кожен мог знайти свій стиль. Тому що ми хотіли показати к 8 марта, що дівчатки і в джинсах, і в юбці, що екологічним можна бути і красивим, і спортивним, і в повсякденній житті. Що екологічне відношення і красота – це о тому, що ви можете совміщати все время. Всегда ми не підбирали луки, що потрібно показати конкретно определенний наряд, тому що ми вважаємо, що він ще актуальний. Для нас дуже важливо, що дуже багато согласилися. Дар'я Кушнір, яка веде Green Drinks, це сообщество, комьюнити екологічного, да? Наприклад, вот, ну, Марія согласилася, Катерина Греч, яка сортировки, мені кажется, знає все на світі. Да? Тобто, ще ви увидите несколько дівчин, які в этом заинтересованы. Нам би хотілося показати, що много экодвижения есть в Одессе, но на самом деле мы пока, мне кажется, только формируемся, потому что все в отдельности, да. И очень хотелось бы, чтобы это комьюнити было шире, что не только вещи нужно повторно... Пропагуйте це. И вот зараз, от я, якщо людина вирішила все ж таки долучитися, я... да. Куди дає ці контейнери, де можна ознайомитися з переліком і адресами? На страничке «Добро бутик» есть карта, где вы можете посмотреть все локации, вплоть до того, что там есть фотография самой локации, этажность. Да? И очень здорово, что мы сейчас работаем на то, чтобы все больше и больше компаний долучалось. Да? Сейчас работаем с Кимсом, они, например, пакетики, у них есть концепция, что они перерабатывают пластиковые пакетики, собирают, и сейчас у нас с ними взаимодействие о том, что они будут собирать тоже вещи. То есть очень много открытых таких там... Эко-инициатив мало не буває. Да, і багато не буває. І перерабатувати потрібно не тільки речі, але й бумагу, і пластик, і стекло. Ми навчилися. Хто ще не знав, то можна у Марії запитати, знайти в соцмережах, запитати, як вона це робила, і долучитися. Ми завершимо, у нас залишилося декілька секунд до реклами. На останок до 31 березня, до виборів, і до Дня космонавтики ви також щось придумаєте, якийсь проєкт. Дівчинка космонавтика. Дякуємо вам, Марія Митрофанова та Анна Підопригора. А ми переходимо на коротку рекламу. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки, цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити, щоб ми зійшли зі свого шляху, щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні, і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Що ж, друзі, то шукайте контейнер і здавайте речі. Може, я в них буду фоткатись. Будемо ще чекати гостей, які зможуть Олега долучити до якихось ініціатив. Він сьогодні все робить. Не сидіти вдома. Так, сьогодні на все. Сажу перці, хожу на фотосесію, роблю блокнот і переробляю папір. А ми переходимо до нових, друзі, все, бо я вже заговорився. Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Я Одеса новини» про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти.
Сьогодні о 8-й учні 113-ї школи влаштують захід на підтримку полонених у Російській Федерації моряків. У рамках акції заплановано внесення прапору військово-морського флоту. Учні школи 5-х та 6-х класів сформують фігури корабля та серця. А також у коридорі школи розмістять інсталяцію, яку присвятять полоненим морякам. На заході будуть присутні наші кореспонденти. Нагадуємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капо» російські силовики атакували 25 листопада поблизу Керченської протоки. 24 члени екіпажів опинилися у полоні, і їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Самі бранці звинувачення відкидають. Себе називають військовополоненими. Українців утримують у СІЗО «Лефортово». Спортсмени збірної Одеської області, дівчата і хлопчики 2005-2007 років народження завоювали 7 медалей на юнацькому чемпіонаті України з плавання, який відбувся у Львові. У заключний день одесити двічі піднімалися на п'єдестал. 6 медалей в активі динамівця Олексія Грабарова. Він став переможцем на дистанції 200 метрів комплексом і покращив свій попередній результат майже на 4 секунди. Перевагу одесита над срібним призером Маратом Усовим з Києва, який напередодні переміг на вдвічі довшій дистанції, була беззаперечною 2,21 секунди. Свою останню медаль на чемпіонаті України одесити завоювали у заключному виді програми естафеті 4 на 100 метрів вільним стилем. Не без участі Олексія Грабарова, для якого це була 6-та медаль на цих змаганнях. У бронзовій естафетній команді компанію йому склали Нікіта Шеремет, Максим Гальперін та Тимофій Болдирев. Одесити лідирували після кожного з перших трьох етапів естафети, але втримати лідерство на останньому етапі не зуміли. Усі ці спортсмени представляють дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву «Динамо». У Одесі вперше пройде жіночий авторалі. Про це повідомив голова обласної автомобільної федерації України та один з організаторів гонок Віктор Шаповалов. Проведення авторалі заплановано на 8 березня. Змагання проходитимуть центральними вулицями міста. Згідно правил, участь у них можуть брати лише жіночі екіпажі, пілот та штурман. Старт авторалі, як і його фініш, заплановано біля пам'ятника Дюку на Приморському бульварі. Одне з правил даних соревновань – це не нарушать правила дорожного движения. То есть у них будет средняя скорость задана, по которой они будут ее соблюдать, ехать, и это будет приблизительно 20 км в час, к примеру. То есть это с учетом трафика, который они будут использовать в этот день, ездив по городу, это с учетом светофоров, с учетом ограничительных знаков, которые стоят на территории города. І за повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у вівторок, 5 березня, по Одесі та області очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від плюс 5 до плюс 13 градусів. Вітер південно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 4 за Цельсієм. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде більше. Приємного вам ранку та позитивного дня. Дякуємо, Катерина. Так, Олеже, що ми ще сьогодні не пропонували тобі зробити? Отже, перець ти сієш сьогодні. Перець, баклажани. Баклажани. Одежу ти приносиш, фотосесія, книгу робиш, читаєш. Мені здається, що треба тобі завести домашнього улюбленця. Але такого трошки... Кролика. Та ні, ну чого це? Не собаку, не кішку, не кров. Ні-ні-ні. Давай заведемо тобі, ну, наприклад, ну, на поверхні. Але так, що підходив мені от під інтер'єр. Я тобі навіть скажу, під колір підійде. Серйозно? Так, давай, наприклад, ну, на поверхні ця інформація. Давай хамелеон. Давай. Отже, рубрика «Що там у сусіда?» Говоримо про домашнього улюбленця Озі, хамелеончик. З
ним ви ніколи не зможете ходити на риболовлю, зате у вас вдома ніколи не буде комах. Ця тварина живе у тропічних лісах, саванах, а інколи і в пустелях. Вона підкорила наші серця умінням змінювати колір шкіри своїми очима та довгим язиком. Сьогодні у мене в гостях хамелеон. Запитання, мабуть, яке цікавить найбільше мешканців Івано-Франківська, де можна придбати хамелеона? Ну, чесно кажучи, як ми його придбали? Google, хамелеон купити Івано-Франківськ. Направду, отак ми його шукали. Знайшли одного пана, який в себе вдома їх розводить, і не тільки їх, в нього там і змії, і якісь ящури були, і всяке-всяке. Ця ідея виникла в мого сина придбати собі такого домашнього улюбленця. І вона в нього визрівала 2 роки. Ви розумієте, що коли дитина 2 роки в тебе вимагає ящірку, він це називав ящірка. Ми, направду, думали спочатку ящірку. Ну, вони не такі цікаві. Ці тваринки, хамелеончики, вони впізнають свого хазяїна, вони звикають до нього, вони його визначають серед інших, але на це все потрібен час. От ми його як купили, він був геть менюсінький. Ну, десь отакий, половину його було. Йому вже майже рік, бо ми його купили. А скільки вже взагалі хамелеони живуть? Самці до, як нам сказали, як пише книжка, навіть до 7 років. Самки менше живуть. І самки, бо це самець, це хлопчик, самки коротші, не мають такого цікавого окрасу, тобто не така кольорова гама зміни кольорів його, і не такі, в принципі, вони більше сонні, вони більше такі спокійні, бо це темпераментний чоловік. От, дивись, такий колір і вже такий. Тут світліше йому, він змінив світло, тут темніше, він темний. Я знаю, що взагалі існує кілька видів хамелеонів. Це єменський, наскільки ми вже пізнали його. Ми так детально не вивчали взагалі ситуацію по хамелеонах, тому що в ідеалі Остап син хотів би динозавра. Ну, найбільше на динозавра схожий цей хамелеон. Ми прийшли всі троє з чоловіком і з сином, він його побачив. Хочу. І вже коли, направду, ми вже коли його придбали, вже аж тоді ми почали вивчати, що, як, що любить. Бо ми тільки знали базово, де йому потрібно жити, які умови, тераріум, що треба необхідно мати для його фізичного життя. Окрім тераріуму, що потрібно мати? Він повинен пити завжди. П'є він краплинки, тобто ми зрошуємо стінки, також гілки ми наскладали, щоб він собі там повзав. Гілки треба зрошувати. Гілки звичайних дерев. Так, абсолютно. І його пшикаємо, а також даємо йому пити. Тому що якщо без їжі він може прожити навіть 2 тижні, то без води він не може жити. Він має пити. Воду, звичайно, з крану чи якусь фільтровану? Ми беремо таку, як собі, бутильовану воду. Не зимна, має бути такої хатньої температури. Також має бути ультрафіолетова лампа і рекомендую тут його гладити. Щоб не вкусив. Так. І він любить тут. Має бути ультрафіолетова лампа, щоб вбивала всіх, це так, вітаміни для нього, всіх бактерій, і лампа, яка його гріє, бо він ж холоднокровний і самостійно не нагрівається, тільки за допомогою штучного світла, сонечка. Ну, коли сонця мало, потрібно його підігрівати штучно. А харчується чим? Харчується тарганами і зоофабусами, які ми макаємо в вітаміни. Коли в перший день я принесла в торбинці цих тваринок додому, я отак відкривала, знаєте, мене аж все трусило. Я була злющена всіх своїх чоловіків, які змусили мене це робити. Ніколи не думала, що буду приносити їх в хату. От. Але вже потім згодом, то я ще так вибирала вже, о, ці якісь такі дрібоньки, треба пом'ясистіше, щоб було так. Зараз я тебе відпущу, йди трохи гуляй. От, він так само повинен мати і білки, і все-все, як всі тварини і люди. Йому більше смакують таргани, але більше користі від зоофобусів. Зараз впадеш, не йди туди. От, тому ми, так як і маленьку дитину, прикорм вводили зоофобуси, дуже-дуже намагалися, щоб він його їв. Він спочатку відмовлявся, але згодом все-таки вдалося. А якісь фрукти, овочі? Яблука він їсть.
Ми вводимо яблука, бо він дуже противиться, не хоче, але вже декілька днів трохи щось їх їсть. Так само має свої смаки, має свій характер. Який характер? Наприклад, він дуже такий, щоб його не чіпали. От він, але дуже тікає. Він хоче, щоб його випустили, і все. Він буде гуляти сам. Коли ти береш, то одразу отаке робиться. Такий гордий вигляд і абсолютно не зацікавленість тобою. Пригріється, то вже такий милий, стає такий вже хороший. Такий. Інколи він думає, що він кіт. От ще б зараз замуркав. Я взагалі читала, що забарвлення хамелеонів також залежить від їхнього настрою. Ну так, він коли сердитий, він такий чорний стає зразу. Такий аж просто. От приходиш з роботи, що перше я роблю, це бігом іду в дитячу кімнату, де він живе, щоб пересвідчитися, що він дійсно є в тераріумі, бо він нас утікач, і то дуже активний. Там отака щілинка в нього, і він з неї зазвичай виповзає, потім ми всі дуже делікатно намагаємося по хаті його знайти. Оскільки він замасковується, маленький, крихкий, і ти думаєш, де його шукати. Значить, був він в нас на шведській стінці, так просто прилипший, просто, що я ледь його знайшла. Другий раз на римських шторах, в самому вершечку висів. Ще одного разу він заховався серед подушок на ліжку, а самий такий майстерне маскування – це на підвіконні в нас Остапові динозаври стоять. Він виліз туди. Серед динозаврів. Я вже вся на нервах, по всій хаті ходжу, легенько, акуратно кожну річ підіймаю. І тут я піднімаю очі, а товариш собі сидить і спостерігає. Але так тільки очима водить, щоб я його не знайшла. Хитрун дуже. І дуже кумедно спить він. Він постійно так висить на тераріумі, такі різні акробатичні трюки нам показує. А які хвороби взагалі притаманні для цих тварин? Ну, ми ходили з ним до ветлікаря, коли в нього була депресія. То насправді, я не знаю, їх не щеплять ні від чого, вітамінки, їх не діагностують так. Нам сказали попити вітамінки, більше проводити часу разом, так як і з усіма тваринками. Дуже люблю, коли він зависає в таких різних позах, він тоді мені настільки смішний виглядає, такий дуже в нього розумний вигляд мордочки, писочка його. Бачите, отут такі були в нього хребці, чи бачите такі? Mm-hmm. От. Це зараз він росте і линяє. Залишилось отут, трішки отут. А тут все вже зійшло. Такий у нього цей гребінь був, наче у справжнього динозавра. Оце зараз все зійшло у нього, він зараз линяє і виростає. Він скидає шкіру. А як часто вони линяють? Ну, ви знаєте, у мене таке враження, що цей линяє перманентно. Тільки завершить линяти, одразу починає. Десь з періодичністю раз в півтори місяці в нього. От зараз в нього тут гребінь линяє вже. І такі клапті висять. От, бачите, як він пильнує? І дуже в нього красиві очі. Чорні, а збоку наче золото. От зверніть увагу, якщо він вам покаже. Дійсно, так блистять, наче золото. А ще він, знаєте, як в тій касті, засни очко, засніть обидвоє, засни другий, чи як там. От одним оком він може крутити в ту сторону і пильно дивитися, а це взагалі може бути закрите, наче спить. В нього, бачите, повністю крутяться довкола своєї осі очі. І більше того, вони ще й отак, не просто так довкола, а ще й випучуються, бачите як? От, він, в нього кругозір і взагалі він зараз дуже в гарному настрої, оце око спить, він відчуває, що тут все добре, він в гарному настрої, бо в нього нема реакції, він ні на кого не полює. А взагалі в нього дуже швидка реакція. Він як вже свою жертву вечерю засікає, він оце око, знаєте, так опускає і тоді раз, в нього ж дуже в нього язик такий по довжині, як його тіло. І він так тим язиком чик. Взагалі, можна його брати на вулицю, виносити, вигулювати? Можна, але коли тепло, тому що зараз йому реально дуже буде холодно. От вже а яка для них оптимальна температура перебування? 33 градуси. Від 30 до 35, в принципі. А так йому найкомфортніше, це нашому ми вже визначили, бо так то від 30 до 35. Коли 35, треба ще частіше давати пити, тому що їм потрібно пити. Сам попав в пастку. Це він дуже полюбляє такі пастки, потім з них виплутуватися. Ловить сам себе за хвіст, потім намагається по ньому лізти. Звуки він якийсь видає? І він так шипить, так.
Якщо ж ваша дитина мріє про динозавра, можете сміливо купувати хамелеона. І не забувайте, піклуйтеся про своїх вертихвостиків. Любіть їх і, звичайно, любіть Суспільне. А наступний випуск вже традиційно в п'ятницю. Ми з Озі кажемо вам па-па! Ось такі, друзі, вертихвостики. Знаєш, мені дуже сподобалась фраза журналістки, яка сказала, якщо ваша дитина хоче дракончика, можете їй купити хамелеона. Класно, знаєш? Якщо я хочу поні, це ж, хочу єдинорога, це що, мені поні купувати? Ну, купуєш поні і якось там... Ріг чіпляти його. Ну, оце бумагу, як нам розказувала Гося. Все, щоб все було екологічно. Єдинорог. І в мене буде єдинорог. Клас. Друзі, будемо продовжувати власне розмову про те, що почався масляний тиждень. Це з понеділка до неділі. Оце буде масляна. І, до речі, Олег каже, що у Львові не святкують масло. Ні, я не святкую масло. Не святкує Олег масляна. Ми зараз йому розкажемо. Можливо, він також. Я навіть не читався. Я вам також розкажу, що як відбувається для тих, хто так як я, типу. Мало знайомий з цією традицією, або не знайомий. Або взагалі не знайомий. Отже, що таке масляна? Масляна – це тиждень, що передує Великому посту. 7 тижнів до Великодня. Це давнє свято, що прижилося ще за часів язичників, коли влаштовували ритуали проводів зими і зустрічі весни, власне, що відбувається. Пробудження землі, сонця, світла. Саме на честь сонця на масляну пекли млинці, які є головним і невід'ємним атрибутом цього свята. Млинці, вони нагадують сонце. Отож, я вам розкажу про декілька днів, почну з понеділка, тож 4 березня – це зустріч масляної. За традицією, в цей день господиня починає пекти млинці. Перший млинець обов'язково повинні віддати потребуючим людям. У понеділок свекруха відправляє невістку до її батьків, щоб вони допомагали приготувати вечерю, за яким зберуться вся родина. Ось так. Ось так. Далі, у вівторок, 5 березня, загравання. У цей день прийнято знайомитися і шукати другу половинку. Сьогодні яке? Сьогодні вівторок. Сьогодні п'яте, друзі, шукайте свою другу половинку, загравайте один до одного, ну, в такому хорошому розумінні. То молодь також організовує гуляння та ігри з конкурсами, де діляться один одному млинцями і доглядають собі пару. Слухай, ти казав, що ви святкуєте Івана Купалу. Так. Ну, також язичницьке свято. І що там, ці віночки? Ну, загравання. Як за віночки? Ну, спочатку беруться, там, гарний обряд, коли беруться за руки і стрибають через вогонь. Що, головне, щоб руки не розірвались, тому що їхнє кохання розірвається, знаєш. Так. А це таке, це просто більше на таке, знаєш, як на мене, так само на якусь певну символіку і певний контакт з людиною. Слухай, про загравання мені ще цікаво. У нас є моржі. Тобто, якщо там віночки кудись в море, то можна за ними пригнути. Так. Як відбувається? Так само, дівчина кидає віночок, плете віночок, батьком кидає його, і багато вінків кидають дівчата. Так. І той хлопець, чий віночок зловить, так, потім дівчина повинна його викупити. Тобто, він каже завдання, бо там, припустимо, поцілуй мене 3 рази в щоку, знаєш? І чух-чух-чух, і він їй віддає віночок. Деякі хитрі дівчата, вони можуть загадати щось більше, розумієш? В ніс поцілувати. Ні, більше маю на увазі там принести там цукерки чи знаєш ще щось. Ну які, слухай. Ну такі голодні дівчата. Так, не треба так піджартовувати. Отже, це можна також використовувати ці навики сьогодні. Загравання, вівторок, будь ласка. А у середу, 6 березня, лакомка. У цей день прийнято займатися приготуванням смачних страв і запрошувати в будинок гостей. Ось так. На стіл ставлять млинці з різними начинками, а також медові пряники та інші солодощі. Це їдять вже третій день. Так, тож в гості запрошуй, Таню, якщо ти сплечеш млинці. А я спекла млинці, але нікого не запросила. Ну, така добра господиня, Таня. Напекла і сама з'їла. І ще їм. А в принципі правильно. Ну, ніхто не оцінить, не розкритикує твої кулінарні таланти. Сама з'їла, сама себе похвалила, молодець. Боже, оце хазяйка, це господиня. Все горить в неї в руках, не дай Боже. Четвер, 7 березня, розгуляй. З цього дня відкладаються всі господарські роботи.
Здається, ніби до четверга всі працювали. І починається веселище. Оце все, що Олег читав, то ще не веселище були. У четвер прийнято влаштовувати різні фестивалі з танцями, піснями, водити хороводи і грати в сніжки. Ну, наразі в нас все-таки на щастя, що не можна грати в сніжки, але хороводи можна водити. Знаєш, оце зимою декілька таких моментів було, йдеш таки на ефір, помив голову, все вклався, тут тобі сніжка в голову, знаєш. І все. А це було розгуляється. Тренувалося до Масляни. Далі в п'ятницю тещині вечори. Тут назва говорить сама за себе, Олежа. В понеділок свекруха там відправляє на військо. Тещини. У цей день зять. Олеже, ти нотуй собі на наступний рік. Зять обов'язково повинен віддати свою, віддати улюблену тещу. Обмовка за Фрейдом, віддати. Я впевнений, що відсоток людей є такі, як які я. Які віддали улюблену тещу? Віддали комусь. Але ти ще, щоб потішитись нею, розумієш? Так, але ти відвідаєш улюблену тещу. А та спеціальна, власне, теща повинна спекти смачні млинці. Ось так. Ось так. І що у нас ще? Субота, посиденьки золовки. Це золовка, це я, наприклад, золовка, це сестра чоловіка. Ага. Так. На шостий день здавна прийнято запрошувала в гості сестру чоловіка, власне, бач, і пригощати її млинцями. Якщо сестри немає, то в гості зовуть найближчих родичів. Якщо брат. Якщо брат, не зовуть. Якщо не зовуть. Він, якщо він найближчий родич, то ага, не добре. У неділю 10 березня вже, скажімо так, завершальне. Це проща неділя. У цей день люди просять вибачення у тих, кому заподіяли шкоду або просто образили. Крім того, завершальний день Масляної потрібно провести весело і не піддаватися нервам, скажімо так. Ну, тобто, запевне прощення. І не зневірятися, найголовніше. Прощена неділя, ти записуй, будеш просити. Так, ти будеш заводити хамелеона і в неділю просити. Просити всіх вибачення. Що ж не варто робити на Масляну? У період Масляної, звісно, не взагалі, навіть не тільки у період Масляної, не рекомендується вживати, друзі, алкоголь. Ось так, чітко так скажу. Не можна також сваритися, злитися, лихословити, на Масляну прийнято гуляти весело, а ось сумувати – ні. Гуляти весело, але ще раз нагадаю, друзі, без алкоголю. Так, на Масляну також можна зустрічати гостей, не можна зустрічати гостей в неприбраному будинку. А ось, окрім Масляни, можна зустрічати в неприбраному будинку, ні, ну, знаєш, в мене таке буває. Я попереджаю, я кажу, в мене неприбрано. Та я тебе прошу, знаєш, в мене теж так. І все, я запрошую в гості. Також під час масляного тижня м'ясо і м'ясні продукти їсти не можна, так як цей період передує Великому посту. Однак заборона не стосується риби, морепродуктів і молочних продуктів. Їх їсти можна. Тобто приходять гості, замість ковбаси поставте їм міді, креветки, там, кальмара. Скажи, вибачте, в мене не прибрано. Але компенсуйте це собі. Млинцями. І устрицями. Млинці з устрицями. А я ще... Боже, я знаєш, який мій улюблений млинець? Який? Це млинець, так. Соус, листя салату, огірочок, туди шинка йде і сир потертий. Що ти зранку робиш зі мною? Чому? І на це так складається, так... складається і припікається. Ще є також млинець, дуже часто роблять, це нутелла намазується і банан або полуниця. Хто вже як любить, ну, також загортається. Знаєш, нутелла – це щось... Страшне, вона ж така солодка, неймовірна. Чому? Там, просто так. Мажеш на млинець трішки для смаку і банан. Ну, чому? Це все смачно. Дуже друзі. Американці полюбляють нутеллу, вони її їдять зі всіма ту нутеллу. Ох, ні, нутелла не... А ось попередній млинець, який ти розказував. Ага, я чекаю у четвер, там починається розгуляй, Олеже буде тут на санях кататися і млинці їсти. Я чекаю від тебе. Давай... Переб'ємо це все, наш апетит. Ну, не переб'ємо апетит, а продовжимо апетит апетитною музикою. Давай, апетитною найкращою, друзі, українською музикою. Центрі Львова, очі твої завжди
блищали так загадково, як водні. Ти виглядала, як іноземка, твій ніжний стан. Я пригадав всі вірші Шевченка і сказав: the best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. Смузі, сухе вино, лоскотні бульбашки у джакузі, як в кіно. В бібліотеку на дискотеку тебе водив. Я пригадав всього лише Шевченка і забив. The best of the best of the best of the best of the best. Best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. Кохана, the best of the best of the best of the best of the best. Красиві слова, брехливі обіцянки, цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити, щоб ми зійшли зі свого шляху, щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні, і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Отже, для тих, хто тільки не увімкнув телевізор, нагадую, що ви дивитесь інформаційно-розважальну програму «Ранок Одеса». Ми працюємо для вас наживо і чекаємо на ваші коментарі під нашою онлайн-трансляцією. І новини також працюють для вас наживо. Катерина, ти вже в студії? Доброго ранку. Доброго ранку, так, я вже в студії. Катерина вже є. Ось, Катерина, ми говорили про масло. Який твій улюблений млинець і його начинка для нього? Так. З чимось солоним, з червоною рибою та фетою, сиром. О. Дуже що приємно. Тут? Я також полюбляю. Треба буде все-таки в четвер, щоб Олег нам з тобою, Катерина, зробив млинці. Він тут хвалився, що він такий кулінар. Чи святкуєш ти, Катерину, масляну? Ну, печеш млинці якось там. Запрошуєш гості, ходиш до свекрухи там. У мене немає свекрухи. Якщо буде, я буду до неї ходити в гості, запрошувати до себе, обіцяю. А ти знаєш, що сьогодні, до речі, шукають другу половинку, якщо що.
Не встигну. Так швидко не встигну. Добре, дякую, передаємо слово тобі. Дякую за слово, переходимо до випуску новин. Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Я Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні учні 113-ї школи влаштували захід на підтримку полонених у Російській Федерації моряків. У цій школі учився один з полонених українських моряків Андрій Ейдер. Найменший моряк, який потрапив в полон, Андрій Ейдер, він навчався у нас у першому і другому класі. А його батько є нашим випускником, і родина проживала ось тут на пересіку. Ми, як і вся Україна, це одна родина, і ми разом, разом з цими хлопцями хочемо їх підтримати, підтримати також родину, батька, мати. У рамках акції заплановано внесення прапору військово-морського флоту. Учні школи 5-х та 6-х класів сформують фігури корабля та серця. А також у коридорі школи розмістили інсталяцію, яку присвятили полоненим морякам. Нагадуємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яникапу» російські силовики атакували 25 листопада поблизу Керченської протоки. 24 члени екіпажів опинилися у полоні. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Самі бранці звинувачення відкидають. Себе називають військовополоненими. Українців утримують у СІЗО «Лефортово». Спортсмени збірної Одеської області, дівчата і хлопчики 2005-2007 років народження завоювали 7 медалей на юнацькому чемпіонаті України з плавання, який відбувся у Львові. У заключний день одесити двічі піднімалися на п'єдестал. 6 медалей в активі динамівця Олексія Граборова. Він став переможцем на дистанції 200 метрів комплексом і покращив свій попередній результат майже на 4 секунди. Перевага одесита над срібним призером Маратом Усовим з Києва, який напередодні переміг на вдвічі довшій дистанції, була беззаперечною – 2,21 секунди. Свою останню медаль на чемпіонаті України одесити завоювали у заключному виді програми естафеті 4 на 100 метрів вільним стилем. Не без участі Олексія Граборова, для якого це була 6-та медаль на цих змаганнях. У бронзовій естафетній команді компанію йому склали Нікіта Шеремет, Максим Гальперін та Тимофій Болдирев. Одесити лідирували після кожного з перших трьох етапів естафети, але утримати лідерство на останньому етапі не зуміли. Усі ці спортсмени представляють дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву «Динамо». Спортсмен із Болградського району Одеської області Володимир Буруков став бронзовим призером рейтингового турніру з вільної боротьби «Дан Колов» Нікола Петров, який проходив у болгарському містечку Русе з 28 лютого по 3 березня за участю 520 спортсменів у 42 країн. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України в Одеській області. У поєдинку за третє місце уродженець села Городня Болградського району здолав турецького борця Муніра Ресепа Акташа. Перемогу Володимиру Бурукову тренер Георгій Ябанжи приніс прохід в ноги на останніх секундах. Прийом було завершено з фінальною сиреною 3-2. Сьогодні наші кореспонденти зустрінуться зі спортсменом та дізнаються подробиці від нього. У Одесі вперше пройде жіноче авторалі. Про це повідомив голова обласної автомобільної федерації України та один з організаторів гонок Віктор Шаповалов. Проведення авторалі заплановано на 8 березня. Змагання проходитимуть центральними вулицями міста. Згідно правил, участь у них можуть брати лише жіночі екіпажі – пілот та штурман. Старт авторалі, як і його фініш, заплановано біля пам'ятника Дюку на Приморському бульварі. Одне із правил даних соревновань – це
не нарушать правила дорожного движения. То есть у них будет средняя скорость задана, по которой они будут ее соблюдать, ехать, и это будет приблизительно 20 км в час, к примеру. То есть это с учетом трафика, который они будут использовать в этот день, ездив по городу, это с учетом светофоров, с учетом ограничительных знаков, которые стоят на территории города. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у вівторок, 5 березня, по Одесі та області очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від плюс 5 до плюс 13 градусів. Вітер південно-західний та західний 4-8 метрів на секунду. Температура морської води плюс 4 за Цельсієм. Такими були найцікавіші новини на цей час. Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Приємного вам ранку та вдалого дня. А ми будемо продовжувати і зараз розкажемо, як провести сьогоднішній вечір. Просто Катерина сьогодні згадала про Львів. Мене совість мучить. Пам'ятаєш, ми говорили про Скрябіна. Так. І про те, що в Одесі відбувається найгучніше святкування його річниці пам'ятки. Що про... Так. Неправда. В Одесі на річницю Скрябіна збирається вся арена Львів. Ось так, арена, масштаби арени Львів. Вечір пам'яті – це 2 лютого, а Олег пригадав 4 березня. Ні, цілий просто, місяць просто... тримав в собі. Отже, як провести сьогоднішній вечір? Sign of Spring – виставка дизайнерських прикрас з кераміки. Sign – це весна, знаки весни, Sign of Spring. Це досить різнопланова колекція прикрас, що охоплює великий часовий пласт. Весна – мінлива пора року, тому Олег тільки сьогодні згадав про святкування Скрябіна. З теплом, дощем, а іноді снігом, вітром, але завжди з хорошим настроєм. Колекція прикрас дуже різноманітна, що включає невеликі такі роботи, яскраві намисти, намиста. Так, великі підвіски, роботи стриманих кольорів, всі вони покликані радувати своїх власних. Правильно, тебе хіба не порадує, скажімо так, якась прикраса або декілька зайвих карат на твоїй шиї? Ну, мені більш подобається біжутерія і такі, щоб, знаєш, біжутерія, циганські, якісь такі прикраси, щоб дзвеніли. Як в народі кажуть, циганські. Да. Угу. Ну, правильно, біжутерія, друзі, чорніє за тиждень-два. Не можна воду мочити. Краще копіть собі і носіть справжні. Далі. Отож, прем'єра вистави «Пустощі авантюриста». Це класична комедія, положена, в основу якої положений веселий, непередбачуваний сюжет, наповнений виром комедії, безглуздих і смішних ситуацій. Ця забавна історія здатна підняти настрій усім і подарувати усмішку навіть самому скептичному, скажімо так, налаштованому глядачеві. Режисер Георгій Ковтун хвацько зачаровує запаморочливою інтригою, завзятою комедією. Він наситить сюжет курйозними та несподіваними вчинками, через які герої постійно перебувають на межі комічного та драматичного. Така тонка грань, розумієш? Угу. Чергування. Вокальні номери. Взагалі, просто обіцяють такий треш, уявляєш? Ну, знаєш, комедія, драма, є також з роботами цього, скажімо так, автора. І що ще зазначається? І хоча ця авантюрична історія яскраво ілюструє відому приказку «з вогню та в полум'я», але ж в центрі уваги залишається людина з її природнім прагненням до щастя. Що ще можу сказати, що, знаючи Георгія Ковтона, які він робить вистави, це буде дуже, дуже багато масових таких сцен, дуже багато музичних номерів і дуже таке яскраве, наче ти знаходишся на карнавалі чи на ярмарку, щось таке буде. І буде тобі щастя. І буде тобі щастя, Олеже, і тобі, нашим глядачам. Іронічну комедію «Схоже на щастя». У головній ролі блискуча Ада Роговцева. Це буде у російському театрі о 19:00. Сьогодні. Отже, сьогодні. На що схоже це щастя? Ну, для кожного віку це щось своє. Вистава створена за п'єсою Пальмада і Дюторна «Утікачки». Це іронічна та трохи сумна комедія, що розповідає історію дивної комунальної подорожі двох жінок. Обидві біглі від залежності і приреченості на непотрібність. Ось така філософська думка. Марго і Клод абсолютно різні. Зустрічаються з молоду зовсім випадково, але
тим не менш вони необхідні один одному. Отже, що ви побачите, що ви дізнаєтеся? Чи буде випадкова цю зустріч? І чим вона обернеться? Все це сьогодні о 19:00 у театрі російської драми з блискучою нагадою Адою Роговцевою. Люблю її творчість, люблю її як актрису. Отож, вистава «Ангели не сплять», театр «Мускомедії» сьогодні о 19:00. Також це заплутана і нетривіальна історія сталася під Новий рік. Що ж сталося там? У центрі сюжету троє чоловіків, які опинилися в камері попереднього ув'язнення та адміністративного порушення. Один за куріння в недозволеному місті, другий за пиятику, а третій за водіння без прав з поміченим перевищенням швидкості. Не перевищуйте, друзі, швидкість зранку. Кожен з них поспішав до новорічного столу, щоб просто ввечері зустрітися з рідними і близькими. Але доля розпорядилася зовсім по-іншому. Вистава «Откровення. Ангели не сплять» змусить вас подумати про те, що, можливо, ангели живуть серед людей. І ви один з них. Ось і все це у театрі музичної комедії. Вистава із витоків фламенко. Отже, хто хоче сьогодні почути такі запальні звуки іспанського фламенко, це буде у філармонії у 19:00. Вистава сьогодні складається з циклу танців у стилі фламенко. Запальне виконання відомих зірок Мадрида і Марусія Аліканте просто заворожує. Олега вже заворожила. Лише одна назва фламенко. Покажи, будь ласка, як ти танцював. У шоу задіяне талановиті іспанські танцюристи, музиканти і Олег Корейба обов'язково. Я буду сидіти десь в глядацькому залі і стукати в кастаньєти. Приходьте, щоб отримати сильний заряд емоцій. На сцені перед вами розгорнеться безперервне дійство, де всі почуття виражаються за допомогою танцю, любов, ненависть, пристрасть, туга, сум, тривога, радість. Олеже, як би ти танцем показав здивування? Ось так, друзі, ось так здивування показав Олег, і він здивований, що ми ще не вивчили новий вислів болгарською, гагаузькою та молдавською мовами від Анни Терзівець. Тож дивимося. Я Аня Терзівець, я вас вітаю і хочу відразу вам сказати, що я дуже позитивна людина. І я люблю висловлювати свої позитивні емоції. Якщо мені щось дуже подобається, я ніколи про це не мовчу. Підходжу і кажу: мені це дуже подобається. І вам раджу так робити. Потрібно самому радіти і радістю своєю ділитися з іншими. Друзі, а ще важливо вміти свою радість висловлювати на інших мовах. Ви вже зрозуміли, що до чого я веду, так? Зрозуміли? Ну тоді давайте вчити словосполучення «мені це подобається». Це українська мова, як воно буде виглядати болгарською мовою, це словосполучення. Тува мі харесва. Тува мі харесва. Тува мі харесва. Це болгарська мова, друзі. А, до речі, болгари дуже емоційний народ, тому вони часто кажуть ось так: «Е, тува мі харесва». Тобто не просто «тува мі харесва», а «е, тува мі харесва». Ось так. А зараз молдавська мова. «Я часто міє плаче». «Я часто міє плаче». Друзі, ось таке незвичне, ось так незвично вимовляється словосполучення «це мені подобається» молдавською мовою. Давайте ще раз ми його повторимо. «Я часто міє плаче». Ось так. «Я часто міє плаче». Це словосполучення «це мені подобається» молдавською мовою. А зараз гагаузька мова. «Бенерім буну». «Бенерім буну». «Бенерім буну». Це гагаузька мова, друзі. «Бенерім буну». Словосполучення, яке ми зараз з вами ще раз будемо що робити? Повторювати. Так, давайте спочатку. «Це мені подобається». Це українська мова. Як це буде виглядати болгарською мовою? «Е». «Тува мі харесва». «Е, тува мі харесва». Це болгарська мова. Молдавська мова. «Я часто міє плаче». «Я часто міє плаче». Ось так, це по-молдавськи. А зараз гагаузька мова «бенерім буну». «Бенерім буну». «Бенерім буну». Це гагаузька мова. Ну, ось і все. Теорію я вам дала. А тепер ваша черга діяти.
те, що ми зараз вивчили, застосовувати на практиці. Я бажаю вам успіху. До побачення! Так, березень, Олеже, березень. Традиційно розпочинається зі свята, ти знаєш. Що, пора відпусток, ні? Вже люди планують вже собі Єгипет, раннє бронювання, вже на там жовтень-грудень. Ого, наприкінці нас ще чекає вихідний, один додатковий вихідний день, треба кудись поїхати. Куди, 8 березня? Ну, 8 березня, треба кудись поїхати. Окремо від другої половинки чи разом? Це залежить від своє, друзі. Хто сьогодні знайде у вівторок другу половинку, то може вже планувати їхати разом. Сьогодні поговоримо про це з персональним гідом, мандрівницею Ольгою Балабаною. Доброго ранку, Ольчка. Добре утро. Тож, куди краще їхати? Розкажіть, і в які взагалі країни? На самом деле, ответ очень забавний, потому что ехать можно куда угодно, были бы деньги. Згода, так. Чисто одеську. Ну, смотрите, какая история. То есть, если вы предусмотрительные люди, то вы планируете все заранее. А раз вы планируете все заранее, то про 8 марта вы подумали еще в октябре. Правильно? Ну, але ж, ну, переважно більше чоловіки, от, переважно сьогодні тільки згадали, що в п'ятницю вже десь... Дорого. Ну, тут есть варианты. То есть, если вот эта прекрасная романтичная пара любит какой-нибудь лежачий отдых, то есть так. Приехали, легли, коктейль, бассейн и, в общем, счастье так. Вот в этом, то тут надо просто ждать, чтобы вам повезло, потому что огромное количество компаний каждый день выдают, туроператоры украинские каждый день выдают какие-то горящие туры. Ну, это, в общем, естественный процесс. То есть, если ты готов сегодня встать и сегодня поехать, или там завтра, и паспорт у тебя в порядке, да, и деньги у тебя есть, опять же, то, собственно, встал и поехал. Но, например, тот же Египет, сегодня туроператоры, опять же, если у них появляется горячий тур, горячий, то они предлагают, ну, например, от 500 долларов на двоих. Да? Угу. Вот, например. Друзья, разраховывайте. Но дело в чем? То есть, на самом деле, есть огромное количество предложений, они стоят совершенно разные деньги. Просто существуют ситуации, когда кто-то отказался от поездки, существуют ситуации, когда просто вот не заполнен самолет до конца, и нужно стремительно продать 2 или 4 места. То есть, это, в общем, стандартная ситуация, она происходит достаточно часто. Где шукать квитки, какие себе порадуете? Ну, следковать вот, такими сайтами? Если билеты искать, то билеты, опять же, нужно искать заранее, и все, кто любит путешествовать, кто хотят путешествовать недорого, они подписываются на сайты авиакомпаний, на сайты бюджетных авиакомпаний. Тогда вам постоянно приходит предложение о том, что вот какая-то там происходит акция ближайшая. Ну вот, например, тот же Ryanair, который сегодня летает из Украины, летает из Киева, довольно много направлений, сейчас рассказывает о том, что он весну и начало лета продает очень-очень дешево. И вот, например, наша поездка в Вену, которая у нас состоится в июне, мы совершенно благополучно можем сегодня купить билеты у Ryanair за 50 евро туда-обратно. О, це... А я за 32 бачу из Львова в Берлин, туда-назад. Ну вот, вот, да. То есть совершенно, совершенно какие-то такие любопытные приемные вещи происходят. Конечно. Ну вот, вот эти вот истории, когда 32 евро туда-обратно, это, как правило, когда вот вы такой независимый, свободный человек, у вас много времени, у вас интернет, собственно, это ваша работа, то есть вы связаны только интернетами, никак не связаны никакими там другими обязательствами, то вы, конечно, можете встать и поехать. Вот увидели Львов-Берлин, да, так. Вот он происходит там, не знаю, через 2 недели. Встал и поехал, вот и все. Но, как правило, так же не происходит. Чаще всего у нас есть возможность в какие-то определенные дни выбирать себе отдых. Поэтому, конечно, нужно думать об этом заранее. Що варто пам'ятати, аби дійсно не попактись на гарячому, допустимо, ми вибираємо якийсь, все ж таки, тур, вибрали, нам попався якийсь дешевий тур. І на що звернути увагу, аби ми дійсно полетіли, а не залишились вдома, а полетіли наші гроші? Тут ничего нельзя предугадать заранее, потому что, ну, в Украине, собственно, порядка 9 крупных туроператоров, которые предлагают вот эти вот туры, мы говорим, лежачие, да, или тюлени, отдых такой. Вот, они, большинство из них прекрасно исполняет, в общем-то, свои обязанности, все их предложения обычно в силе. Вот, тут, ну, как бы какие-то форс-мажорные обстоятельства, мы никак не можем на это повлиять, потому что бывают совершенно разные вещи, и они связаны с авиакомпаниями, они
не связанные с какими-то забастовками в других странах, поэтому тут ничего нельзя сделать. Как правило, все в порядке, как правило. Ну, конечно, бывает. Ольчка, скажи, а де можна зекономити? Ось, наприклад, квитки. Ми зрозуміли, що треба підписатися і там святкувати. Правильно. Это когда мы говорим о том, что мы планируем заранее. Так. Вот когда мы планируем заранее, то в первую очередь, конечно, билеты. И в первую очередь, если интересует какое-то направление, если вот мы самостоятельные люди, мы не собираемся вот, лежать. Вот, наприклад, да? В Испанию ты ездила. В Марокко да. Ты ездила. Да, да. Так. Ну, конечно. Тут важно понять, какой сезон. Да. Тут важно понять, сколько у вас людей, тут важно понять, что, где вы будете жить, простроить грамотно маршрут, и дальше уже вы выбираете отели, или вы выбираете гостевые дома какие-то, или вы выбираете апартаменты, квартиры, да, то есть, ну, вот какие-то такие, скажем, казалось бы, более дешевые mm-hmm. варианты, потому что очень казалось бы, на самом деле, бывают и недорогие отели, а бывают и недорогие какие-то апартаменты. То есть это все очень индивидуально. Но, безусловно, присмотреть эти вещи нужно заранее, за год, за 10 месяцев присмотреть. Да? Mm-hmm. То есть понять ситуацию, понять, что происходит на рынке в этой стране. А потом желательно, конечно, понять, где и когда сезон. Потому что, например, в той же Барселоне, вот сейчас у нас февраль был, совершенно прекрасные цены на отели, а погода плюс 15 градусов, и море удовольствия, наслаждайся. В ноябре, когда вот я планирую детскую поездку, я с трудом сейчас успела и схватила один из отелей, который мне нравится, успела просто, потому что цены, ну, совершенно невероятные. То есть это достаточно яркий сезон, еще октябрь, начало ноября, и это сезон, время детских каникул, и, соответственно, цены очень серьезно растут. А ось в Марокко ты ездила, ты за скільки планувала подорож? Можливо, хтось считает? Я планировала задолго, но на самом деле, в принципе, ну вот, скажем так, за 3 месяца еще можно успеть спланировать. Но, конечно, желательно это делать раньше. Но, опять же, вот знакомые наши ребята точно так же прекрасно, вот увидев в интернете возможность полететь в Марокко через Испанию, значит, благополучно подхватили эти билеты какие-то за анекдотические деньги и, в общем, тоже успели спланировать чуть ли не за 1.5 месяца эту поездку. Ось так здорово. Ті, хто планує, от мені завжди цікаво, що ніколи не літав все ж таки. Якщо я полечу зараз, от, допустимо, завтра буде вже гаряча путівка, що не варто класти в валізу, як її спакувати? Якщо це ручна клажа, Ryanair, правильно, вони до 10 Ryanair, да. Боже. Вони до 10 кілограм цей ручна клаза? До 5. Що і спакувати? І що не можна? Штрафували в Італії, да. Так? Ну, тому що ручна кладь, собственно, і у Ryanair, і у Визеєр була порядка, у кого 8, у кого 10 кілограм, вони уменьшили ту цифру до 5, і ви знаєте, що обычный чемодан, даже для ручной кладі, небольшой, он все равно весит порядка 2 кілограм. Тобто, представляєте, що такое 3 кілограми, що це? Одно платечко, ну, несерйозно как-то. Особенно нам, девочкам, да. Вот. Ну, вот Далі їх оштрафували, і Ryanair, і Визеєр, на доволі крупну, серйозну суму денег за вот таке превышення, як би, вообще, повноважень. І що ж туди можна покласти, тих 5 кілограм? Щоб помістилося в... На самом деле, для того, чтобы грамотно, если мы говорим о ручной кладе, и больше ничего, у нас нет никакого багажа, для того, чтобы грамотно спланировать, нужно просто понять, сколько времени вы там собираетесь проводить, нужно понять, какой это сезон, то есть какая одежда вам нужна, теплая, легкая, и из исходя из этого, то есть не тулить туда весь свой шкаф, да? Вот, а все-таки вот 5 дней, да, можно взять, не знаю, 2 платья на 5 дней, но мы справимся, да, и 3 шарфика. И уже будет хорошо. И уже можно что-то... Чтобы зэкономить. Что не можно, что выкидает же на нельзя, конечно же, колюще-режущие предметы, то есть маникюрные ножнички нужно оставить дома, вот это то, что меня всегда страшно расстраивает. Вот, ну вот это то, что ты не возьмешь в отель, и как-то, ну, непонятно, что с этим делать. Вот, маникюрные ножнички нет. Ножики какие-то, вилочки, штопоры, все это не берется. Не берутся с собой жидкости в ручную кладь больше 100 мл. То есть понятно, что косметичка не может никуда деться, она существует, она маленькая, прозрачная, вот такого вот размера. Вот, то есть в любой момент ее можно выложить целиком и показать на контроле, и очень часто в аэропортах просят это сделать. Вот, но в ней предметы до 100 мл, какие-то небольшие баночки. И я всегда всем советую своим путешественникам, просто своим путешественницам, всегда им советую просто пройти
походить по магазинам и посмотреть какие-то пробные образцы всего чего угодно. И это, в общем-то, выход, потому что мы любим себя как-то украшать, да, а хочется все з собою взяти. Ще знаю лайфхак. У мене просто друзі дуже часто подорожують між країнами, і в них була така ситуація, коли вони все на себе. Правильно? Це також як один з виходів. Ну, мальчикам, мабуть, да, це, в общем, неплохо. Ну, тобто можна одягнути три футболки? Я всегда советую брать на себя самую... Ну, нет, это как-то так немножко не гигиенично, мне кажется, потому что просто будет жарко в какой-то момент, и все, и все вещи не очень чистые. Грамотно складывать вещи, вот те же какие-нибудь гольфики, свитерочки, их можно очень аккуратно сворачивать в трубочки. Угу. Есть такой метод укладки чемодана, да. И вот это действительно очень здорово, потому что если это аккуратно сделано, то вещь и поглаженная, и в то же время чистая. Вот. И что касается все на себя, то действительно я всегда советую на себя надевать самую тяжелую вещь, потому что, ну, например, самое крупное, самое большое платье, самое там какое-нибудь пышное, или самую тяжелую юбку. Если вы у весенней сукни или... едете, то на себя ее одевать, это и все. Да, да, вот как-то так. Ну, то есть, или какой-то вот, если вы берете какую-то там кофточку, свитерочек, то, опять же, самый тяжелый какой-то, самый плотный, самый объемный, можно надеть на себя. Ну, я, до речі, бачила, нареченка летіла в тіло, от вона у весільному сукні летіла бідненька, і дуже було важко, бо вона так, то так сиділа. Які міста найшвидше подорож? От скажімо так. Кудись на вікенд їздити? Ну, Стамбул, от я завтра лечу в Стамбул, да, на дівішніка. У нас залишилося 3 хвилинки десь. Стамбул, чи дуже зручно шукати квитки, ось так? Але дорого в Стамбул. В Стамбул я завжди советую искать билеты осенью на следующий сезон, либо в январе, потому что в январе турецкие авиалинии, как правило, дают акцию, и вот $139 билет туда-обратно. Это не самый дешевый билет, безусловно, но это турецкие авиалинии, которые мы любим, в общем, никакой рекламы, но правда. Вот, и в это же время и другие авиакомпании подстраиваются, тот же национальный авиаперевозчик подстраивается в те же суммы для того, чтобы как-то продать и свои билеты. Поэтому в январе, если вы успели купить билеты, то вы попадете на фестиваль тюльпанов в апреле. О, друзі, і ще таке невеличке питання, бо завжди читаю твої пости, там дуже багато про гастрономічний тур. Що наразі ось зараз в Стамбулі, якщо поїхати в березні, можна поласувати? Там все время можна щось з'їсти вкусного. Там все время какие-то сумасшедшие сладости. Как ты выбираешь заклады, чтобы такие смачненькие, да едят местные? Знаешь, есть такое хорошее правило. Вот когда ты ничего не знаешь, вот идешь по городу и смотришь, да, внимательно. Во-первых, сверни налево или направо от туристической тропы куда-нибудь в переулочек. Уже дышавшись смотришь. Как минимум. А во-вторых, смотри внимательно, какие люди там сидят. Если там сидят не туристы, и если их много, и если они явно местные и говорят на местном языке, значит, тебе туда надо. А как ты же пояснишь, что ты... Це лайфхак. Тикаєш на картинку. Добре, що мені, а якщо нема картинки, це ж... Нет картинки, тогда другой лайфхак. Так. Спрашиваете, по-английски, как правило, говорят все, ну, даже там языком жестов, и двумя тремя английскими словами можно объясниться. Спрашиваете, что у вас фирменное, что у вас самое-самое ваше, вот самое крутое в вашем заведении, самое главное. Все, обязательно успех гарантирован. И ті, хто ми встигли вже кудись поїхати подорожувати, все ж таки декілька таких буквально коротенько міст по Україні, куди варто завітати. Ну, ми завжди традиційно любимо їздити во Львов, но это же сумасшедше. Просто я себе представляю, сколько сейчас стоит билет и сколько стоит сегодня отели во Львове. Ось поэтому... так, Олеша, ты хочу... Квиток коштує плацкарт 190 гривень, а купешник 600. Будь ласка, звертайтесь. Да. Прекрасный город Черновцы. Кстати, ось, тоже, друзі, тоже замечательное направление. Оля, дякую тобі, що прийшла. Ольга Балабана, персональний гід. Друзі, ми з вами прощаємося. На все добре. Любимо, дякую, цілуємо. Дякую, що залишалися Суспільним. Па-па. Вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Коли корупціонер краде державні гроші, він забирає сплачені тобою податки.
корупціонер обкрадає саме тебе.